Ну і власне ж, давайте ми ще встигнемо побачити на власні очі, як правий та лівий берег Дніпра у Києві символічно об'єднується національним прапором України. Вже наша колега Оксана Опришко поїхала на місце. Вона саме зараз нам готова все і показує. Боже, яка краса! Оксано, все, вам слово передаємо. Вітаю, колего. Насправді подивіться і глядачі, і ви, яке неймовірне, феєричне, захопливе, патріотичне дійство тут відбувається. А це пішохідний міст в Києві, де сьогодні із Труханового острова активісти з усієї країни, кілька десятків активістів, пронесли ним і з'єднали на цьому мосту символічно правий і лівий берег. Акцію організували активісти з Херсона, до неї долучилися активісти з усієї країни. І херсонці, і маріупольці, і кияни є тут. Значення, ну, цього, мабуть, не треба додатково розповідати. Цей стяг, яким об'єднали правобережжя та лівобережжя Києва, має символізувати, що ми єдині, українці єдині, в нас немає розбіжностей, ніяких розбіжностей ні між Заходом, ні між Сходом, ні між Півднем, ні між Північю. Акція відбувається вперше. Довжина стягу, уявіть, 430 метрів. Організатори кажуть, дуже довго і складно було знайти ось таку патріотичну тканину блакитного і жовтого кольору. На цей прапор витратили аж 1,5 кілометра тканини і, власне, допомагали її шити в Національному театрі нашому Київському опери. Майстрині от власними ручками таку красу змайстрували. І насправді активісти з Херсонщини кажуть, що тут започаткували цю акцію, а в наступному збираються її проводити по всій Україні. І дуже сподіваються, що вже найближчим часом такий стяг зможуть розтягнути Антонівським мостом після звільнення Херсону. Щоправда, кажуть, Антонівський міст значно більший, отож прапор буде більший, колего.